Комісія з питань планування забудови території міського дизайну та архітектури Одеської міськради провела виїзне засідання. Під час планової роботи депутати разом з чиновниками департаменту архітектури і містобудування оглянули будівлі по двом адресам, що перебувають на порядку денному профільної комісії. Перша адреса – вулиця Тульська, 17. Тут замість одноповерхових та двоповерхових будинків детальним планом території передбачена багатоповерхівка. Сегодня этот проект детального плана территории выходил на очередную сессию городского совета. Мы сняли этот вопрос, я лично сняла с голосования на сессии городского совета, потому что была, во-первых, какая-то социальная напряженность вокруг этого, непонимание людей и слишком много вопросов. Сегодня мы собрались на месте для того, чтобы услышать людей, услышать застройщика, услышать управление архитектуры, разобраться то, что называется на месте, что планирует сделать застройщик. Какие социальные объекты застройщик за свои деньги планирует построить, какие дороги, детские сады, детские площадки, что здесь появится на месте выкупленной территории и частного сектора. Пока мы можем говорить не о утверждении детального плана территории, а о тех намерениях, которые высказывает застройщик в связи с началом разработки детального плана территории. Они состоят, в общем-то, в чем? В строительстве жилого дома на тех участках или на той площадке, которую инвестор уже частично или почти полностью отселил, расселил. Вот. И как предложение Одесского городского совета строительство школы на 1000 детей. Школа со стадионом, зеленой зоной там, и с прочими делами. Не всі жителі мікрорайону задоволені таким перебігом подій і не всі готові погодитися на відселення. На сьогоднішній момент ніхто із цих людей не піде на снос. Пойдуть 2-3 чоловіка, можливо, ті, кому потрібно, але ніяк не весь участок, який хочуть застроїти. Тому убедительна просьба звернути увагу міста на те, що люди проти, да, Константин? Тут люди проти всі, тому сюди і прийшли. Ми можемо допомогти з точки зору построїти 10-этажний дом навіть своїми голосами, але трогати під стадіон і школу – це неприйнятно на території, де живуть люди. Просто неприйнятно. Комісія на чолі з головою фракції Української морської партії Сергія Ківалова Світланою Асеуленко пообіцяла не приймати поспішних рішень. Комісія ще раз вивчить всі документи інвестора та прийме до уваги скарги місцевих. Зокрема, про це говорили під час засідання комісії в міськраді. Мы понимаем, да, что территории должны развиваться. У нас есть у каждого четкое убеждение. Я тоже с вами согласна, что большую часть финансовых затрат, да, в ходе строительства должен брать на себя застройщик, что каждый проект должен быть реализован в тандеме с городом. Соответственно, это не наш с вами этап, и сейчас мы, когда уже дойдем до управления архитектуры, будем обсуждать вопрос. Я считаю, что неправильно сегодня будоражить людей и делать посадку социальной инфраструктуры на чьи-либо жилые дома, потому что это вопрос следующего етапу общественних слушань. Друга адреса – Бугаївська, 46/7. Профільна комісія вивчала пропозицію інвестора щодо створення туристичного комплексу. На базі відомих, але занедбаних сьогодні, винних погребів перекли Родоканаті на Бугаївці. До речі, частина погребів занесена під охорону як пам'ятка. Ідея проєкту – створити центр в Одесі, який би став схожий на той, що наразі є в ШАБу. Особливих заперечень щодо початку робіт ні у кого не виникло. Если сегодня находятся люди, которые готовы вкладывать такие большие деньги в инфраструктурные объекты, а сегодня мы находимся на частной собственности, да, предприниматель купил эту территорию. И то, что я видела, что планируется здесь построить, я считаю, что это по праву может стать одной из локаций туристического маршрута в городе Одессе. Мы видели уникальные винные подвалы, уникальную территорию, которая сейчас может получить реальное развитие. И я горда, что я имею к этому отношение, что я к этому причастна. Поэтому, я думаю, тут наша совместная задача сделать все и помочь инвестору, чтобы этот проект состоялся. Бугаевка, вы понимаете, не самый лучший район в Одессе, наоборот. Поэтому тут, конечно, усилия прилагает депутат, и город прилагает. Но все потихонечку двигается, очень медленно. И вот то, что мы услышали, если здесь действительно будет осуществлено, то мы будем, все жители, очень рады. Мы будем сюда водить внуков, мы будем сюда ходить сами, мы будем здесь на прогулки приходить. И мы будем рады за Бугаевку, что район реконструируется, что улучшается, что все хорошеет, понимаете?
Власник цих погребів, Перікл Радоконакій, був одним з найбагатіших жителів Одеси кінця 19 століття. Погреби були побудовані приблизно в 70-х роках 19 століття після смерті Перікла Радоконакія. В 1899 році його бізнес почав поступово приходити в занепад, і його спадкоємці прийняли рішення продати всі підприємства. До громадянської війни в 1917 році винні погреби продовжували діяти, проте до 18-го року вони були повністю розграбовані і зруйновані. Тепер на місці заводу, який займався виноробством, стоять житлові будинки, а самі погреби занедбані. Можливо, після депутатських засідань об'єкт отримує шанс на нове життя. Тим паче, що профільна комісія підтримала проект змін детального плану території. Я ставлю вопрос на голосування, хто за те, щоб підтримати вопрос, проект рішення Одеської міської ради про розробку проекту змін до детального плану території в межах вулиць Михайла Грушевського, Бугаївської будівельної, Провулкобудівельної та Залізної колії у місті Одесі. Хто за? Хто проти? Хто воздержався? Єдиногласно. Я вас поздравляю, у вас дійсно достойний проект. Внимание и его реализация. Спасибо большое.